785-й день повномасштабного вторгнення. МНДМС, Олексій Меркулов, Анастасія Мустенко. Настя, привіт. Доброго дня, доброго дня. І я рада, що ми сьогодні є в цій студії. Є живі, да, здорові. І знову починаємо програму. Не з, ну, як війна, да, взагалі можна починати програму з чогось гарного. З чогось, окрім війни. Я хочу від імені свого, наших колег CBN висловити співчуття родинам і близьким людей, які в Чернігові постраждали від цієї жахливої атаки, тому що це абсолютне вбивство, абсолютної чистої води вбивство, тому що ніяких об'єктів, як вони часто кажуть, я маю на увазі росіянців, про те, що вони воюють тільки з військовими, там не було, і це чистої води вбивство. Я не знаю слів, які могли би розрадити чи втішити. Просто, дай Боже, сил пережити, триматись. Не знаю. Так, ну і звичайно, до кожного дня хвилина мовчання, да, за загиблими воїнами. Теж це дуже важливо. Я хочу сказати ось ще, що мене все-таки є моменти, які мене вразили. Не вразили, а дають мені надію, що світ усе-таки адекватно оцінює ситуацію і визнає злочини злочинами, там без якихось фантазій, вуалювання і так далі. Є випадки, наприклад, коли мені сумно, коли летять на нас ракети, а поляки підіймають у повітря свої винищувачі, але при цьому вони не збивають ракет, бо ті летять на територію України. Хоча могли би, наприклад, зі своєї території робити це над нашими дахами, над нашими містами, але ну, все одно це було б допомогою. Я хочу повернутися до обстрілу Ізраїлю і Йорданія, над якою летіли ракети, збивала їх через те, що порушено їх повітряний простір. Вони так чудово розуміли, що це не стосується їх безпосередньо, що не вони є ціллю, але вони все одно робили це. І тут і про те, що ну, ракети збиті, і про те, що ну, це здоровий глузд, і він перемагає. Але є моменти міжнародної політики, які мене надихають. Зокрема, так, ПАРЄ одноголосно не визнає легітимність Путіна. Парламентська асамблея Ради Європи – це важливий міжнародний орган, важлива інституція, де представлені усі країни Європи, і в тому числі Україна. Так от там не визнали легітимність Путіна. Мене це втішило дуже. Це не просто Льоша з Настею сіли, там поговорили про щось та й розійшлися. Це може мати наслідки політичні. Головне, щоб вони були ці важелі, вони працювали. Так, точно. Вони є, але тепер питання в тому, чи будуть вони працювати. Значить, ПАРЄ закликає Європейський Союз зупинити всі контакти зі злочинною путінською владою. І вибори називають так званими. Тобто це вже позиція, тому що на політичній, на міжнародній арені такими речами не жартують. Там важливо навіть, я не знаю, в якій краватці представник тієї чи іншої держави прийшов на засідання, там, що він каже, хто як запізнився. Він каже, хто запізнився, хто як подивився. Ці всі моментики, вони дуже важливі. І це вже відкрита і суттєва позиція важливої міжнародної інституції. Окрім того, ПАРЄ просить Конгрес США надати військову допомогу Україні. Асамблея звертається, щоб законопроект, який передбачає підтримку для нас, був схвалений якнайшвидше. І це теж позиція, і це теж важливо. Тому, коли я такі кроки бачу, вони роблять мене сильнішою, вони дають мені сил триматися, рухатися до нашої перемоги з більшою упевненістю, що вона буде швидшою, бо не тільки ми бачимо злочини Путіна і його режиму. Ну, американці збираються вже на вихідних, побачимо щось не то, що цікаве, а щось корисне, да? Окрім не стріляти по НПЗ, так? Розберемось куди, да. Зрозуміло. Так, щодо Чернігова. Були три ракети, «Іскандери». Чому я так заговорив? Тому що нещодавно у Кропивницькій теж, да? Ти чула, до речі, вибухи? Я був чула в машині. Ну, люди перегнулись. Ти зрозумів, що це? Я думав, що це блискавиця якась, грім там і так далі, да, але люди, які були поруч, вони присіли. Ні, я так не думала. Я, по-перше, вийшла з роботи,
біжу собі на тренування, бачу свого приятеля, який приїхав з Києва. Він, мабуть, єдиний, хто не присів, коли гепнуло над нашими головами, тому що вони там у Києві, знаєш, вже треновані. Вони ідентифікують, що це, звідки це, як це, ну, словом. І тут над головою почало гепати. Таке враження було ще над головою. Але, як пізніше з'ясувалося, це тільки враження, це було далі. Але ми все-таки, про всяк випадок, зайшли в приміщення, тому що воно так дуже незатишно, коли над тобою ця гроза відбувається. Слухай, ну це правильно, тому що люди далі пішли. І з дітками, і так далі. Тобто, начебто, сирена далі продовжувалася, але люди були на вулиці. І ти у мене питала, чи важливо знати, куди це потрапило, чи десь збивають, що збивають, чи це важливо, як ти думаєш, знати це? Дивись, я вважаю, що важливо, аби люди були в безпеці. Я не заздрю сьогодні представникам виконавчої влади, територіальних органів влади, тому що це сьогодні їх зона відповідальності – надати людям можливість за таких обставин перебувати в безпеці. Чи говорити, куди прилетіло, що прилетіло, на що прилетіло, мабуть, не варто, зі зрозумілих причин. Але треба… ми не знали, куди бігти. Реально, ми не знали. Може, ми зайдемо в якусь там кафешку, яка поруч, а може, ми підемо в магазин, а тебе куди можна спуститися, йти там, ну, підвальне це приміщення. Тому що там зачинено, туди не зайдеш, там уже там набилося людей, ще щось. Слухай, ну стільки перевірок було сховищ, що на період сирени вони мають бути відкриті. От я думаю, що стосується інформування, то інформування має не припинятися і постійно говорити про оновлену базу сховищ, про ті сховища, які найближче, про ті сховища, які готові, про ті сховища, де можна, наприклад, перепеленати дитину, або там, ну я не знаю, де є точно, скажімо, там аптечка. І так. До речі, ти заходила в додаток в Дію? Там вказано, де є. Ні, дивися, де я, де Дія. У мене телефон для того, щоб слати смс, там, не знаю, отримати дзвінки і дзвонити комусь. І ще у нас є з подругами чат і записувати дівчатам кружечок щоранку, що я єсть. Вони такі, знаєш, ми перегукуємося. Одна в Одесі, друга в Києві, і ми щоранку повідомляємо одна одній, що ми єсть. Давай поговоримо, наприклад, про людей, які не вміють користуватися Дією, або немає інтернету, або ще щось. Через це я думаю, що ця інформація про сховища має бути доступна. Це якщо ми говоримо зараз про те, яку інформацію має надавати влада. Бо була дискусія в мережі, от гепнуло, а ми не знали що. А на що вам знати? Вам треба знати, куди ви можете сховатися зараз, тут, в моменті. От я думаю, ця інформація постійно має транслюватися з гучномовця, з сітілайта, що найближче сховище ось тут. І може таблички на зупинках і так далі, в транспорті, ну це звичайно. Ось окрім я про таке реклами там наркозалежних і так далі. Да. Чи там. Ну, не наркозалежних, а лікування від... Чи там інших всяких штук, які звичайно теж важливі для життя, але все-таки це життя треба зберігати. От я про таке інформування. Маса майданчиків в Кропивницькому, де можна розмістити цю рекламу. Це борди, це сітілайти, це гучномовці, ну... Але або я її не бачу, або її нема. От, наприклад, сховище на Шевченка. Воно так, начебто, воно непогане, але реклама недостатньо, що воно там є. Уявімо, що я вперше в місті. Ти диш, що я маю робити? Так. Звідки так, я маю так, тут так. же зараз знати, бігом в Дію чи як? А немає інтернету. А поки я розберуся в тій Дії, куди, що? Або сховище, яке знаходиться от на Гоголя Укрпошта. Написано сховище, а куди йти? Да. І куди йти, і вже безпосередньо на сховищі написано, що там сховище. А до сховища треба якось дійти і знати, що ти йдеш до сховища. От я за отаку інформацію. Як на мене, її мало коли або немає COVID зовсім. Коли був, да, в максимальній стадії, там були такі стрілочки. І де можна стояти, куди йти. Було класно, що знав, куди і де стояти. І скільки відстань між людьми. Це круто було. Я за таку інформацію. Так, і те, що на часі, це закон про мобілізацію, точніше правки, які внесли. Підписаний вже президентом. Підписаний, так, 10449. Я тобі так скажу, ти, до речі, знаєш, що там, за що голосували і що чекає чоловіків, зокрема? Я знаю від своїх знайомих чоловіків про те, що треба оновити дані.
Це обов'язково. Б, там змінилися позиції стосовно того, обмежено придатний, придатний. Ну, тобто такі якісь поверхневі речі ще не заглиблювалися так, щоб прямо попунктно називати, де якісь зміни відбулися. Але те, що мої приятелі, знайомі, чоловіки активізувалися в частині, що треба виконати якісь зобов'язання, то це я бачу так. Так, ну, я тут, бачиш, виділив, що підготувався, звичайно, я читав, звичайно. А основа це, ну, наскільки я бачу, це санкції проти чоловіків, які не оновлять свої дані. І що саме цікаве, що дані можна оновити в кабінеті. Це ще можна відкласти, да, тому що є строк, і, наскільки я бачу, це буде десь середина літа. І от що треба зробити? Ну, по-перше, що змінилось, так? Мобілізації підлягають чоловіки з 25 років, там було 27-25, стало так. Далі, чоловіки від 18 до 60 років мають постійно носити з собою військово-облікові документи. Угу. Це логічно, так? Упродовж 9 місяців обмежено придатні мають з'явитися в ТЦК, тому що треба пройти ВЛК. Оновити дані і там. Далі, замість строкової служби запроваджується базова військова служба, так? А далі, створення є кабінету призовника, до речі, можна не ходити до ЦК, а працювати в кабінеті своєму або ходити до ЦНАПу. Угу. Да? До речі, повісток там не буде. А людина, яка отримала повістку, має з'явитися ТЦК у визначений строк. Mm-hmm. Це треба зробити, тому що далі йдуть санкції, і можна навіть втратити автівку. Ну, не автівку, а права на автівку. Як покарання? Ну, я казав, це санкції, да, і це дуже схоже на це. Mm-hmm. І от ухилянтів обмежуватимуть у праві користування власним транспортним засобом. Mm-hmm. Із такого, і, до речі, за кордоном чоловіки, які теж входять 18-60, їм теж треба оновити свої дані, тому що у, як там пишеться, що консульські послуги можуть не надаватися. Угу. Як ти це бачиш? Що для тебе це? Для мене це логічно, коли в країні йде війна, ясна річ, що Україна потребує військових. Я переймаюся через те, що є чоловіки близькі мені, які мають намір, точніше, скажімо так, вони не ухиляються від військової служби. На початку війни вони вступали до лав ТРО, потім в перспективі їм сказали, поки що ви не потрібні, але загалом, типу, вони... Та дуже багато є, таких випадків було. Да, є в базі даних, і вони можуть стати військовослужбовцем в будь-який момент. Я за них, звісно, переймаюсь, тому що, ну, тому що тому. І так, важливо, щоб держава бачила, хто де здатен, якими володіє навичками, там, не знаю, фізичною формою і так далі, аби потім ці люди могли бути долучені до захисту країни. До речі, мені наснилося, що мене теж мобілізували. Я у вісні думала, чим я буду корисна, я боюся вбивати. Потім вирішила, що в мене була медицина в університеті, у мене була четвірка, але вона була чесно зароблена. Я пам'ятаю чітко, під яким кутом треба вколоти, в яку верхня четверта, да? Ти як медбрат так, маєш так. знати. Доля у мене сітниці, написано медсестра треба... було. Медсестра. Ти як медсестра маєш це теж знати. От я у вісні подумала, що я, мабуть, буду надавати медичну допомогу. Отак я собі вирішила. Жінок мобілізують за бажанням, тому... Отак я собі вирішила. Але інша сторона медалі є. Рівність підходу до усіх, хто має виконати ось ці позиції про мобілізацію. Рівність, невибірковість, коли ворогам закон, друзям все. По-перше. І коли золота молодь виїжджає, хизується в Інстаграм відео та світлинами і показують свій білий квиток. А ти так, бачиш, так. як вони в спортзалі там хизуються. Ну, це так дуже прикольно. По-друге, військовий має бути мотивований тим, що до нього ставляться з повагою, що коли він повернеться, він матиме преференції, що його родина буде підтримана державою, поки він
зайнятий її обороною і так далі. Тому висловлювання політикинь про те, що ви би мали спочатку Конституцію почитати гарненько, а потім вставати до зброї, м'яко кажучи, мене дивують, я не дозволяю собі ненормативної лексики, коли я перед мікрофоном, це не значить, що я нею не користуюсь загалом, тим більше я водій, тим більше я водій в Кропивницькому, самі розумієте. Але, ну, коли я почула це висловлювання, хай би Конституцію почитали. Я згадала швиденько всіх хлопців, яким я допомагала зібратися на війну, згадала тих, хто вже звідти не повернеться, і подумала щось неправильно в цій риториці людини, яка представляє державу. Тобто, мобілізація повинна відбутися? Звісно. Але повинен військовий розуміти, що він є цінністю для держави? Звісно. І це має говорити держава вустами своїх представників. Отака моя думка. Так, це дуже правильна думка, підтримую на 100%. Олексію, а я з тобою хочу поділитися ще однією темою, про яку сьогодні, і протягом цього тижня, і попереднього говорили в Кропивницькому, в тому числі медійники, суд над Романом Червінським, екс-розвідником, ну, ти в темі. Я чому про це хочу сьогодні говорити? Тому що я була на суді. Ти була там, да, і бачив. Так. Я була там з міркувань, як медійниця, я хотіла бути присутня особисто. Взагалі, практика, коли ти випусковий редактор і сидиш в студії, дуже відрізняється від того, коли ти в полі працюєш. Так. Це зовсім інша емоція. Я, знаєш, поїхала на цей суд і згадала той період свого життя, коли я дуже мало знаходилась в редакції, а постійно була десь, і це було захоплююче і класно. Але зараз про інше. Була на суді і як медійниця, і як громадянка України. Просто людина, яка спостерігає за цією справою і якій не байдуже. Слухай, чому треба розголос цієї справи? Я буду говорити, як я думаю. Так? Я не юрист, я одразу хочу сказати. Я не маю юридичної освіти. Я не наполягаю на винуватості або невинуватості Червінського, але я наполягаю на рівності усіх, хто законом вважається підозрюваним. Так, про що я зараз кажу? За останній час в соціумі є маса корупційних скандалів. Що не тиждень, те якісь новини. Йдеться про мільйонні оборудки. І йдеться часто про оборудки, підозру про оборудки з грішми, призначеними на діяльність Збройних сил України на сьогодні, да, на оборонні потреби держави. Генератори по дивовижних цінах, харчування для військових по... Яйця, куртки і білизна. Це просто ганьба. Перераховувати не буду, ви усі читаєте медіа, ви усі знаєте, про що я кажу. Я до чого? Пальне. Ну, все, що може принести зиск. Чому підозрювані у цих оборудках, зловлені НАБУ або там іншими силовими структурами правоохоронними, не є за ґратами? Чому вони можуть бути випущені? Застава змінюється. За заставу космічну, до речі, там такі спочатку цифри. Вона космічна, а потім вона якось зменшується і... Ну, так, да, процес, коли йде, воно там вже набуває інших форм. Тобто, я кажу про те, що, очевидно, підхід правосуддя має бути однаковим для всіх. І тоді би я була спокійніша в частині того, що є закон, є його представники, вони однаково ставляться до всіх, хто його порушує. Для звичайної людини і для людини з баблом. Або посадою, або посадою, друзями. Ну, посадою або і з баблом. Да, і т.д., і т.п. Потрібне підкреслити, знаєш. І через те я була на цьому суді, щоб він не був закритим, і щоб те, що відбувається там, суспільство могло моніторити. Про свої коротенько зараз враження. Візуально це невеличкий худощавий чоловік, ну, досить високого зросту, але худощавий, досить спортивний, досить спокійний, тому що я хвилювалася. І ще посміхався, я бачив. І ще посміхався тим, хто його підтримує. Да. Багато людей було, да, скандували. Він підтримував тих, хто його підтримував, тому що ті, хто приїхали його підтримувати фідбек. З Києва, там була його дружина, здається, я не дуже знаю там її в обличчя, були просто активісти, які приїхали з Києва, було багато кропивничан, і він підтримував їх, тому що вони були сумні, вони там, ну,
опускалися руки, тому що не одразу пустили в залу. Було рішення про те, що тільки медійники будуть у залі, а потім уже вирішили, що усі будуть, хто прийшов. І він підтримував тих, хто підтримав його. Оце мене дуже здивувало. І його риторика, вона аргументована і спокійна. От просто було цікаво спостерігати за людиною, яка в таких обставинах уміє все-таки володіти собою і знаходити аргументи. Словом, отакі мої враження. Або вона про це знає свою позицію, що вона вірна і... Ну, а так. Так. Але я сьогодні попросила прийти до нас ще Юрія Митрофаненка, який Супер. Часто бував у нас у якості експерта з історичних питань, якого ви вже знаєте, але сьогодні ми його називаємо громадський активіст, тому що сьогодні саме в цій якості Юрій буде з нами, і ми поговоримо про його враження стосовно суду і про враження, можливо, його друзів і знайомих, які теж там були. Доброго дня, пане Юрію. Доброго дня, слава Україні. Героям слава. Слава. Дякую, що ви сьогодні з нами. І я знаю, що ви поспішаєте, тому що і сьогодні теж судове засідання, так. І одразу маєте їхати так. Туди. Звідки у вас, от я зараз Олексію розповідала, чому я пішла на цей суд? Звідки у вас була ідея, що треба прийти на суд Червінського? Ну, я і раніше чув про цю справу, читав про неї, чув прізвище Роман Червінський, плюс це стосувалося ще території Канатова. 23 липня 2022 року, поблизу нашого міста. І мене ця справа зацікавила. І ви знаєте, я так само не є юристом, але я помітив, що ну, не вистачає доказів у слідства, щоб довести провину Романа Червінського. І, знаєте, десь якось таке спрацювало відчуття бажання захистити людину, яку можуть засудити несправедливо. Оскільки мені хочеться, щоб Україна була правовою, демократичною державою, ну, а право на справедливий суд, на захист честі і гідності повинен мати кожен її громадянин. Тому, коли я дізнався, що суд буде проводитися у місті Кропивницькому, то вирішив у ньому взяти участь як громадський діяч, який брав участь у процесах Помаранчевої революції, Революції Гідності і хоче жити у правовій державі. Те, як Кропивницький зустрічав Червінську, було очікувано для вас? Ви знаєте, коли ми їхали, це в минулої п'ятниці вперше, я дуже боявся, що буде мало людей. Але неочікувано їх було достатньо багато. Причому, знаєте, ця кількість візуально озорово збільшилася спочатку перед приміщенням суду. І потім, коли ми зайшли в двір, побачили там ще більше людей. Ну і плюс автівок було дуже багато. Тому для мене неочікувано Кропивницький виявився небайдужим до цієї справи. Тому що, на жаль, ну зараз таке життя, у нас ще у кожного тьма своїх проблем. Плюс, давайте, скажімо, що була п'ятниця, це не вихідний день, там це робочий день, там 12-та година. І я побоювався, що людей буде мало. Але їх було ну, достатньо багато, і мені приємно було бачити знайомі обличчя. Я тут з вами згоджуюсь у тому, що приємно відзначити, що Кропивницький не байдужий. Чи так. Це справа Романа Червінського, чи це дерева, які зрізали, чи це, де ми знімали нещодавно про те, що хочуть забудову робити в якійсь лісопарковій зоні. Ну, тобто, я хочу сказати, що... Біля парку Перемоги. Так, так, точно. Неаморфний Кропивницький. Згоден. Так. І я теж цьому радію, тому що як і ви, я думаю, що сьогодні, коли ми всі притиснуті оцим грузом війни, і морально, і фізично, і по-всякому, то здавалося б, ти собі закапсулюєшся в якихось своїх проблемах і там, дай Боже, да, на 100% відпрацювати на роботі, повернутися додому і мати ще якусь енергію для домашніх, а ні. Кропивничани показали, що вони моніторять політичну ситуацію, що вони готові включатися. А ще мені приємно було, що це було цивілізовано. Так, так, згоден. Жодних порушень правопорядку не було. До речі, кияни були дуже здивовані активністю кропивничан, їхньою обізнаністю у цій справі. І так само не побоювало, що людей буде дуже мало. Але з кожним разом вони, о, Кропивницькі молодці, Кропивницькі крути, ми просто вражені тою підтримкою. Яку ми отримуємо, яку вони отримують тут. Вони цього не очікували. Які ваше сприйняття Червінського? Бо одна справа дивитись через телевізор або навіть там трансляцію, а інша справа, мені довелось стояти якраз біля оцієї скляної, да. Що воно таке, я не знаю. До речі, мені доводилось бувати в суді, але це було дуже давно ще, коли я була журналіст в полі, так би мовити. І тепер це якась інновація, що тепер воно скляне. Були те, грати, да, тепер о, та, да, клітка, а не грати, як це було колись. І я його бачила дуже близько, у нього не трусилися руки, він не був розгублений, він був спокійний і впевнений. Моє таке враження, а ваше яке? Так само. Я можу сказати, що перше моє враження про нього, от коли Романа Червінського завели
до зали суду, у нього такі очі були здивовані. Ого, скільки людей прийшло. Реально, він був цим здивований, і це було видно, що це надало йому підтримки. Він був цим натхнений, він не очікував цього. Ми можемо зрозуміти, привозять людину у місто Кропивницький, якого він зовсім не знає. Він, зрозуміло, Кропивницький не Київ. Ну, його очікування, ніхто не прийде, ніхто не буде підтримувати. Ну, це зрозуміло, це людина просто могла так думати. І тут бачить таку велику кількість людей, в очах яких є підтримка йому, і це його так надихнуло. Ну, а враження, яке справив, ну, давайте врахуємо те, що це ж полковник. Причому полковник головного управління розвідки СБУ, який проводив ризиковані операції з викрадення Цемаха для справедливого покарання, далі знищення Гіві, Мотороли. Це людина, я подивився, ну, дуже досвідчена. І для розвідника спокій – це ж найголовніше. Контролювати свої емоції – так. Тому в мене він, його поведінка, його слова – вони вселяли таку впевненість і гордість за цього чоловіка, якого не ламає несправедливий суд, бо я вже був на двох судових засіданнях. Я так і не почув від суддів жодного аргументу на те, що він винуватий. Так що з потерпілими? Вони так, наче є, наче їх немає. Вони не приходять. Це якісь фантоми, да. Що, хто це? Хто ці люди? Ну, з останнього деякі потерпілі надали документ, де просять проводити судове засідання без їх участі. Ага. От тут треба коментар юриста, я думаю, що ми до нього звернемося в інший раз, про те, що без їх участі це значить, що вони юридично не присутні, чи це значить, що вони фізично можуть бути неприсутні на суді. Це треба з'ясувати. Але так, наразі ми не бачили потерпілих на суді. Мені не довелось бачити, тому що на попередньому я не була. Ви бачили когось із потерпілих? Уже... Ні. Два засідання, жодного потерпілого я не бачив, і навіть не бачив членів їхніх родин. Тому що логічно, ну, от від собі, що це сталося на території там нашого міста, ну, за містом. І тут, ну, якщо не потерпілі, то їхні родичі мали прийти і сказати, що ж ти не робив, що ж через тебе загинули наші рідні, близькі, їх немає. І це викликає подив у адвокатів, де потерпілі. Я думаю, що вони хотіли б їх би там допитати і поцікавитися їхньою позицією. А це мені нагадує суд над Олександром Ратушняком, де потерпілі були поліцейські, точніше, тоді працівники міліції, але їх не було в залі суду. Ну, це щось так мені нагадує, так попереднє таке судочинство. Підходи оригінальні до нього. Так. Про родичі ви зараз згадали, родичі потерпілих, а я про родичів Червінського. В залі суду була дружина, але я не можу її ідентифікувати. Я візуально не знаю, як вона виглядає. Ви бачили її? Так. Вчора. Як вона поводиться в цих обставинах? Ви знаєте, ну, я тут захоплююсь не тільки... Троє дітей не вони тільки мають. Романом Червінським, да, до речі, неповнолітніх дітей, а його дружиною, такою стійкістю цієї жінки, вона... На її обличчі немає паніки, немає страху, вона впевнена, але що її знову-таки надихає? Надихають люди, які прийшли підтримати її чоловіка. Ну і скажу вам, що в Фейсбуці там ще мати коментувала допис його і сказала, я вам дуже дякую, що ви підтримуєте мого сина. Тобто, видно, що вона, я не знаю, що там, які емоції в неї всередині, але зовні це впевнена, усміхнена людина, яка підтримала, яка приїхала підтримати свого чоловіка. І вірить в нього. Хоча в залі, в тому судовому засіданні, коли я була, зараз прохолодніше, а в той день було дуже жарко, душно, аж погано робиться. Там так. Якась жіночка позаду мене стояла у віці, така в вишиванці з сивим волоссям, і чуєш, вона починає вже хапатись за мене, ну, людині погано. А як я з'ясувала, коли ти вже зайшов у залу суду і почався процес, ти не можеш вийти. Я чому? Правильно знаю? Можеш вийти, так. Ну, тому що я їй пропонувала, може, давайте ми вас якось... Кажуть, що є більша зала. Ситуація покращилась. Вчора дали більшу залу, і навіть там були лавки, на яких можна було сидіти. Тобто, в цьому плані Кіровоградський районний суд, він відреагував на це. І дали більшу залу. Ну, а тут уже, а стосовно того, що стало прохолодніше, просто що на вулиці прохолодніше стало. Бо тоді, пам'ятаєте, кондьор працював дуже погано. Вікна так само цієї проблеми не вирішували. Але все одно, навіть більшої зали, воно її не вистачило для того, щоб повністю вмістити всіх охочих бути присутнім під час цього процесу, і все одно було так жаркувато. Було там. Стосовно суду Кропивницького, маю сказати теж свої враження. По-перше,
впустили всіх, хто хотів зайти. Так, хоч спочатку казали, мала зала, ми не можемо пустити всіх, будуть тільки медіа. Медіа взагалі без проблем впускали. І люди, які перевіряли вміст сумки, ну, питання безпеки і документи, вони поводилися ввічливо, вони говорили українською. Мені не соромно перед киянами за те, як працювала система в Кропивницьку. Згоден, підтверджую. Тобто там були нарікання на тих працівників, чому ви нас не пускаєте, пустіть нас. Але вони чемно відповіли, що ми виконуємо наказ. І це треба розуміти. Тобто їм дали наказ когось пускати, когось не пускати, але вони намагалися проводити діалог. І коли, да, до речі, значимо один з учасників процесу, Василь Бурба, генерал Бурба, це командир Червінського, то він з ними прийшов, поспілкувався, чому не пускаєте людей, з'ясую, дізнався у керівництва суду, чому на цю ситуацію вплинув, почали пускати, все нормально, тобто ніяких претензій до працівників суду немає. Да, за винятком однієї, там на дверях було російською «закривайте, пожалуйста, двері». От мені дуже дивно було в українському суді бачити такі надписи російською мовою. Це, на мою думку, ненормально. Про відомих людей, які були на суді, мені здалося, бачила Катеринчука. Так, це був Микола Катеринчук, нагадую, людина, яка працювала в команді Ющенка під час Помаранчевої революції і якраз займалася тими судовими процесами. І велика його заслуга в тому, що відбувся там третій тур. Тоді, ну, так званий третій тур переголосування. Так, був Микола Катеринчук і був генерал Василь Бурба. Нагадую, що відомий він всій Україні по справі «Авеню» або «Вагнергейт», коли генерал Бурба, Роман Червінський намагалися виманити вагнерівців на територію України, щоб їх там заарештувати, ну і далі вже використовувати як свідків. А далі ось і злочинців, учасників злочинів на території України, Донецької та Луганської областей. Але та операція була зірвана, ну і от Василь Бурба, він зараз тут, причому дуже демократично поводить себе. Як казала Тетяна Бородіна, навіть їх вже фотографував, використовував генерала в ролі фотографа. Вчора вдалося з ним поспілкуватися, дуже чемний, так впевнений в собі чоловік. А що ми на даний момент маємо? От, можливо, хтось не в темі, от, по справі саме. По суті, можливо, справи. Да, можливо, якісь прогнози можуть зробити. От сьогодні ви, да, прогнози робити важко. Дивіться, прогнози робити важко. Я просто веду людей в курс справи, що відбувалося упродовж двох днів. Да, до речі, що я ще хотів би відзначити, це водії авто, які проїжджають повз суд і ось і сигналі. Таким чином, висловлюючи підтримку Роману Червінському і тим киянам, які приїхали, щоб його підтримати. І видно, що дійсно Кропивницький місто не байдуже. І думаючи, треба ж аналізувати, да, розуміти, аналізуючи, що відбувається. Люди в темі, що це за справа. А так я згоден з вами, що існує такий запит там, на справедливий суд в нашій державі, бо без справедливого суду, ну, про нормальне життя в країні не можна навіть і думати. Тепер стосовно суті справи. Отже, перший день було прийнято рішення про її перенесення справи. Це було клопотання адвокатів і його було виконано. Далі, вчора прийняли рішення про те, щоб суд був колегіальний. І, тобто, не один суддя виносив рішення, а троє. Ну і слава Богу, що в Кропивницькому районному суді такі люди знайшлися. Ну, от сьогодні має постати питання про ось обрання, ну, вже якогось рішення у цьому. Да, чому перенесли перший раз? Тому що не було потерпілих, і виникло питання, що як же проводити це засідання без потерпілих. Я думаю, що просто адвокати хоч хотіли допитати їх, поцікавитися, які претензії вони мають до Романа Червінського. Це дуже логічно. Да, логічно. Але їх чомусь в залі не було. 19 квітня спливає термін утримання Романа Червінського під вартою. І що буде далі? Оце зараз ключове питання. Імовірно, що поки ми пишемо програму, ні, ще немає ще суда, ще тому що ми маємо вас відпустити. Поки програма вийде, імовірно, вже буде це рішення. Якщо ми його довідаємося, то ми стрічкою, що біжить, рядком, що біжить, повідомимо про розвиток справи. А загалом ми, CBN, як і медіа Кропивницького, усі інші, слідкуємо за цим судом і будемо розповідати вам більше. А сьогодні спасибі, що ви з нами тут поділились враженнями від того, що відбувається. Дякую, що приділяєте увагу. І коли я буду серед учасників цього процесу, я скажу, що
кропивницькі журналісти, і, зокрема, Центральноукраїнське бюро новин, вони приділяють увагу цьому процесу, висвітлюють, а це дуже важливо. Тобто головне, щоб суд був, ще раз, справедливим, відкритим і висвітленим в засобах масової інформації. Запит на це є. Тому дуже дякую вам за запрошення. І цьому суду, і багатьом іншим, Олексій, частий гість в судових установах, саме тому, що судочинство має бути прозорим, аби люди розуміли, що вони захищені суддями, так, і судом, а не сприймали їх як ворога. Так, я думаю, що... Або як якісь каральні органи. Саме в тому, мені здається, полягає завдання медіа. Показувати, як це відбувається, і робити свої висновки кожному. Спасибі і, можливо, до зустрічі з цієї ж теми. Дякую, до побачення. До побачення. Бережіть себе.